hemos hecho eso. Еще вот на... Ну, с цього приводу я знаю, що заступник прокурора, який курується, коли не проводив окремий брифінг з цього приводу такі справи. Ми даємо всю повну інформацію, і якщо оцей крок, який ми не місяць, ми зробимо, ми теж запросимо його. А чому досі не розпитали головного слідка і заявника по цій справі? Я не знаю, хто вас головний слідок, я знаю, що справа там послідується. Стосовно заяв, голосно радив вас дуже нагідно, вона вже навіть з'їздила в Київ, спрошувала з агентом прокурором, навіть розмістила фотографії на Фейсбуці. Я, звичайно, люблю фотографуватися з жінками в вишиванках, але це не є юридичним фактом. Це по-перше. По-друге, ні, я не знаю, яка папка волонтерів. Ба більше, якщо навіть така папка є, то волонтери можуть брати будь-які гроші, аби вони йшли в нашу солоду. Інше питання, що під волонтерами називаються ті, хто задіюється в різних незаконних оборудках тиску на того чи іншого посадовця, а так і на жаль буває. Розберемося, але поки що я такої папки не знаю. Дякую.